сьогодні у пороховій вежі поєднали музику, фото та скульптуру. Усе для того, аби підсумувати 4 роки існування проєкту «Під зорею Пінзеля». Він спрямований не тільки на популяризацію постаті скульптора, але і на порятунок храму у селі Годовиця, для якого Пінзель створив вівтар у 18 столітті. Зараз костел у аварійному стані. Ми показуємо масштабність самого проєкту, скільки різних подій від конкурсу льодових скульптур до велопробігу, до виставки скульптур в органному залі сучасних скульпторів, до вистави «Пентекост» в закинутому костелі. Тобто саме ця виставка показує різнобарв'я і силу цього проєкту. І ми віримо, що Годовиця буде відреставрована і дістане другий шанс. Скульптор Василь Бабій спеціально для цієї виставки створив 4 скульптури. Надихала атмосфера храму, який зараз намагаються врятувати від занепаду. Грати, арештовки, які сипаться, дірки, які провалюються в храмі, і то хотілося б показати. Отут, наприклад, ті арештовки, але ангели спасуть. Також сьогодні показали близько 100 фотографій з подій, присвячених проєкту. Максим Ощіпко фотографував перше представлення проєкту про Пінзеля на сході України – у Рубіжному та Сєвєродонецьку. Там, наскільки я пам'ятаю, були повні зали, люди приходили з прапорами України. І потім в кінці, вже коли закінчувалася акція, концерти, всі ставали, аплодували разом. Вона, здається, навіть разом гімн співала. Вони взагалі навіть на сході не знають, що такий. Ну, у нас такий великий митець був, як Пінзель. Ну, навіть в нас, мені здається, і на заході України мало, ну, не мало, але багато людей не знає, хто такий Пінзель. А там взагалі не знають, що це була величина світового масштабу. Відвідати цю виставку, присвячену Пінзелю та храму у Годовиці у Пороховій вежі, можна до 27 листопада. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.